Десятки повалених дерев і великих гілок, знеструмлені будинки, понівечені машини, поранена жінка. Такі результати буревію, який пронісся над Черніговом ввечері 1 липня. Вдосвіта комунальники почали розчищати місто від повалених дерев. Дуже багато дерев, які пошкодили і дроти електропередач, і інші дроти там іншої інфраструктури. Перегородили дороги, також є факти впадіння дерев на автотранспортні засоби, є факт падіння дерева на жінку, але по інформації, яка існує, вона йшла через ліс і там дерево впало саме в час буревію. Але швидка її забрала, там надається допомога. Міський голова Владислав Атрошенко під час розширеної ранкової наради в мерії доручив відповідним службам оперативніше реагувати на надзвичайну ситуацію. У місті були випадки, де там або гілки великі ламалися, там, і я б просив, щоб ми більш швидше реагували. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Григорія Годуна, шквальний вітер найбільше повалив дерев у районі Болдиної гори. Падіння дерев привело до того, що знеструмлені такі мікрорайони, як Подусівка, Масани. Електроснабження було встановлено близько 2 години ночі, а по частному сектору сьогодні працює обленерго і встановлює електропостачання. Також біля школи номер 5 дерево впало на зупинку. Її доручено відновити управлінню житлово-комунального господарства. Для оперативного розчищення доріг та завалів залучали бригади ДСНС. Комунальники працюють з 5 ранку. Розпочали саме з тих дерев, які заважали або руху, або пішохідні доріжки були перекриті. І надалі продовжуємо вже менш такі загрозливі ділянки. Заклади освіти, медицини та інші установи не постраждали.